Це історичний роман. Скільки там все ж таки вигадки і скільки історії? І одразу запитання, чи правда, що китайські найманці воювали на стороні москалів? На стороні москалів воювали китайців дуже багато. Це відомі речі, це навала. Воювали китайці, чуваші, башкири. І розумієш, і коли мені кажуть, ти сам знаєш, і ти мені, мабуть, ще будеш ці закиди робити. Що, от що ти такими показав ворогів, такими непривабливими? Та це була орда. І так її сприймали мої тоді селянство українське. І повстанці, вони так сприймали їх. Це була смердюча, кривонога орда, навала. Ну, кому хочеться, щоб, мовляв, що я цим принижую, якщо, і це правда, коли кажуть, ну не можна ворога принижувати, тоді ніби це неповноцінна боротьба. Вони брали кількістю, вони йшли сюди через Україну, навіть і до Криму, туди, і з страшним дозволом в них писалося офіційно. З позволенням самообезпечення при переході через Україну і тут усіх війнах. Тобто, що таке самозабезпечення? Він має право зайти в кожну хату, все забрати, зґвалтувати, запалити і піти далі. І так вони цими методами діяли. Да. І ти кажеш, скільки там правди? Там правди дуже багато, інша, тобто вся правда. Цей роман, наскільки художній, але написаний він на дуже міцній документальній основі. Документи вкраплені в текст, і вони, я не люблю взагалі такої документалістики чистої, але тут я не міг утриматися від спокуси вкраплювати документ, що вони дуже смачні, ці документи, дуже яскраві, вони читаються як художня проза. Коли сексоти дають звіти, про цю, вся ця описується хроніка боротьби, і от вони описують, і ці таємні агенти дають портрети. Завдяки цьому збереглися портрети от чорного ворона, де вони пишуть непримиримий, упрямий, враг, волоси чорні до плеч, ростом 2 метри. І коли я читаю такі портрети, кажуть, от які велетні в тебе всі, вони такі були. Це чекісти ними захоплюються в своїх описах. Вони часом пишуть «Рицарі леса». Це були справді люди виняткові, тепер вже таких немає, ті вже винищені, вже у нас викривлений генетичний код, яких таких людей не дає. То були, ну уяви собі, тобі, да, до речі, їм всім вони у своїх портретних цих характеристиках перебільшують вік. Там пишуть «Чорний ворон» возраста около 30 лет, там Денис Гупало 35 лет. Насправді цим хлопцям було 24-25 років, їх називали «Батько Отаман». Це були молодесенькі хлопці, які пройшли вишки в царській армії, потім в армії УНР, вони були освічені. Ці війни дали їм справді добре загартування і зробили з них добрих командирів військових. І вони були такі мудрі вояки, і уяви собі, тобі 25 років, ти знаєш, що в тебе виходу ніякого немає, ти йдеш на смерть, ти залишаєшся вірним до кінця цьому гаслу, і кажеш, тобі кажуть, в тебе є золото. А в них було і золото, вони теж могли, їм потрібне було забезпечування. Ти можеш взяти золото, переходь кордон, іди живи собі, ставай бізнесменом, як, до речі, Лютий Лютенко і став великим бізнесменом, один повстанець в Америці. А він каже, ні, на моєму прапорі не було напису «Воля України» або «Америка», або «За кордон». Був напис «Або смерть». Я загину, на моїй могилі проросте мета. Інакше нічого не буде. Оце чин.